Особисто мені, моїм дітям, моїй родині пощастило проживати в такому населеному пункту, де відбуваються зміни, які реально видно. Ви можете спостерігати чудову площу, яка є, напевно, однією з головних перлин нашого району, на яку можна буде, проїжджаючи між Григорівкою та Ясканією, заїхати і подивитися. Прорив у будівництві та облаштуванні інфраструктурних об'єктів на Херсонщині триває. Різнобарвні інсталяції у вигляді рук, комфортні місця для відпочинку та простора пішохідна зона. У селі Долинське Хрестівської ОТГ з'явилася сучасна культурно-розважальна локація. Попри дрібний дощ, урочисте відкриття оновленої центральної площі відбулося під бурхливі оплески чималої кількості людей. Масштабний проєкт з реконструкції центральної площі у громаді вдалося реалізувати за підтримки депутата Херсонської обласної ради і директора ТОВ «Торговий дом Долинське» Володимира Хвостова. Він наголошує, дату відкриття об'єкту обрали 1 червня у День захисту дітей. І це не випадково. Завжди приємно отримувати подарунки. Ще краще ці подарунки дарити. Тому в цей день ми хочемо подарувати для всієї громади нашу нову локацію, оновлену площу села Долинського. Ви знаєте, що наш президент Володимир Зеленський задав тренд «Велике будівництво». Це велике будівництво перетворює наші міста, наші дороги, інфраструктуру України на кращий, високий рівень. Тому ми вирішили долучитись до цього тренду і своє велике будівництво розпочали з цієї гарної локації. Вже нашій знімальній групі пан Володимир розповідає деталі. Центральна площа у селі Долинське вже давно потребувала реконструкції. Адже ця територія для громади є улюбленою зоною відпочинку та місцем проведення святкових заходів. У нас дуже гарне сплановане село, це є центр села, тут поряд школа, тут поряд будинок культури, тут поряд наш офіс. Ми вирішили і зробили таку потужну локацію, яка в наших планах є першим етапом. Другий – це хочемо побудувати ще стадіон. Третій – це хочемо тренажерний зал сучасний з кафе. І оновлений парк, який буде навкруги нашої цієї теперішньої локації. Ми розробляємо потужний проєкт з дендропарку. Ініціативу з реалізації програми президента «Велике будівництво» на місцях підтримують і представники обласної влади. Вони зазначають, ефективність та результативність проєкту залежить від бажання кожного долучитися до розбудови нашої держави. Все, що будується, все, що створюється нове, все це реалізація програми «Велике будівництво». Не обов'язково, щоб ця програма розвивалася виключно там, так, як вона прописана була провинно та виключно за державні кошти. Будь-яка особа, яка хоче розбудовувати Україну, вона вже є учасником програми «Велике будівництво». Це є певний меседж якраз до громад, і це є частина політики децентралізації, тому що саме регіональні лідери вкладали свої зусилля в свої громади і створювали і безпечні, і комфортніші умови для життя мешканців цих громад. Дуже гарний приклад Володимир Вікторович подав всім представникам бізнесу нашої області. Я думаю, вони долучаться до цього заходу і надихне їх програма президента «Велике будівництво» на здійснення таких от речей, як сьогодні ми побачили. Зазначимо, що роботи з оновлення центральної площі здійснили в доволі стислі терміни. Наприкінці квітня лише розробили проєктну документацію. Загалом ремонтні роботи охопили понад 6,5 тисяч квадратних метрів і зміни вражають. Це встановлення сучасного вуличного освітлення, велопарковки та розпис фасаду будинку культури у національному стилі – вишиванка. Дуже приємно, що зробили таку площу для наших діток. Це дуже класно, що є де просто відпочити дітям, погратися, покататися на тих самих роликах, велосипедах. Дуже-дуже нам подобається. Ми в захваті, ми дуже вдячні Володимиру Вікторовичу Хвостову, що він нам організував таку площу, що він завжди нас підтримує, наше село, щоб для дітей був розвиток, щоб сюди більше людей приїжджало працювати, і щоб село процвітало. Люди не приховують, такі проєкти у Хрестівській громаді впроваджуються вже не вперше. Робота з розвитку інфраструктурних об'єктів триває із 2012 року. Саме тоді
керівництвом місцевого агрохолдингу було засновано ГО «Долинська громада». Потім ще по селам зробили Новонаталівська громада, Хрестівська громада. Це організації, які отримують допомогу для того, щоб піднімати рівень соціальний на селі. Тобто і всі потреби там дитячих садків, дитячі майданчики, школи – це все йде через громадські об'єднання, які є в кожному селі. Ми виділяємо певні кошти, вони планують, там це 300 тисяч, там на село 250, вони планують, куди ці гроші витратити. Це системна робота з 2012 року, вже майже 10 років. Володимир Хвостов також додає, сьогодні бізнес має бути соціально відповідальним та успішно співпрацювати із громадою. Тільки за цієї умови в нашій країні якнайшвидше відбудуться зміни на краще. Закликаю всіх аграріїв, що треба не тільки складати гроші в кубишку, а треба ще розуміти, що люди, які працюють, вони достойні і варті гарного життя. Тобто наше завдання – зберегти інфраструктуру і розвинути її так, щоб людям було приємно не тільки на підприємстві працювати, тому що там є гарні трактори, джондіри, там є гарні кабінети, комп'ютери. А коли люди виходять на вулицю, їм теж треба відпочити, треба гарне кафе, гарні площі, якісь дитячі майданчики, щоб тут залишалися люди. Ви знаєте, скільки нас було 52 мільйони, скільки нас зараз. Тому ми хочемо, щоб Україна була потужна, квітуча, гарна, високого рівня, дійсно європейська держава. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».